В Україні почали полювання на скутеристів. Набули чинності нові правила дорожнього руху. Відтепер для управління цим транспортним засобом треба мати права категорії А1 і бути у мотошоломі. Порушникам загрожує штраф у розмірі 600 гривень. Скутеристи нововведення сприйняли негативно. Тепер мопед вже не буде бюджетним варіантом, адже він сьогодні коштує близько 3000 гривень. Ще 1,5 доведеться віддати за права категорії А1. Зміни у правилах стосуються і власників чотириколісних. Тепер даїшникам водійське посвідчення можна тільки показувати, а не давати до рук, як було раніше. На чужому авто дозволили їздити без доручення, маючи при собі лише техпаспорт.